Сльози, сум, квіти та похилені голови – так прощався Ужгород з полеглими за Україну героями Тарасом Гайдуком і Яном Бесадівським. Поховали захисників країни на пагорбі слави на Кальварії. Священнослужителі різних конфесій провели спільну прощальну літургію. Річного Яна Бесидівського плакають батьки, дружина Ганна, неповнолітня донька Дарина. Тарасу Гайдуку був 31 рік. Випускник Ужгородської школи номер 15 і Українського католицького університету, очолював громадську організацію «Закарпатська громада». Знав історію всіх вулиць і куточків Ужгорода, адже працював екскурсоводом. Вдовою залишилась молода дружина Марічка. Показав свою, казати, відданість своєму народові, своїй родині, своїй землі, своїй батьківщині. І тому недаремні ті короткі життя, яке він прожив, Бог Небесний вознаградить на лоні Авраама, Ісака і Якова. Тарас дуже любив життя, багато мріяв, мав багато друзів, але зла війна відняла його від нас. Вибачте мене, що не послухав вас, але я інакше не зміг. Яку любов, власне, мали два наші мужні чоловіки, два наші мужні відважні воїни, гордість нашого міста, гордість нашої країни, Ян та Тарас. Саме любов вела їх на той відважний подвиг захищати своїх матерів, захищати своїх дружин, захищати кожну дитинку, яка сьогодні, як ми бачимо, є в великій небезпеці. Важко навіть порахувати, скільки зла, скільки смертей несе загарбник. І Україна сьогодні плаче кровавими сльозами. Пам'ятний лист із подякою за службу рядовому Яну Бесидівському та молодшому сержанту Тарасу Гайдуку зачитали від імені президента України Володимира Зеленського та головнокомандувача Збройних сил України Валерія Залужного. Світла пам'ять героям!